Проблем більше, ніж доходів, запевняють приватні перевізники Дніпра. Всі разом підписали звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Прохають на державному рівні підтримати підприємців, мовляв, в умовах карантину стримують ціни, оновлюють автобуси, розраховують і на державну підтримку. Більше далі у сюжеті. Вдивляються у горизонт хвилин по 20, а потім примощуються на останній сходинці та їдуть. Я стою зараз вже, мабуть, минут 15 або 20. Очень довго ждать. У час пік на деяких маршрутах Дніпра в автобус не проштовхнутися. Раніше так було чи не скрізь. Зараз, кажуть люди, більше виняток, ніж правило. 136, я знаю, дуже проблемні маршрути. Я знаю, що проблемні 38-ї, і за їх дуже великої наповненості. Кейс 101, от я довго жду 101 маршрут. А вдається сісти у час пік маршрутку? Ні. Повне заповнене. Утім, є чимало городян, які задоволені роботою міських маршруток. Комфортні автобуси, великої місцевості, не стоїш, як в маленьких маршрутках, не толпишся, не давишся. Навіть в час пік зайшли, комфортно, всім місця почти вистачає. Перевізники ж наполягають, зазнають збитків. Під час карантину, мовляв, зменшився пасажиропотік. Заробляти стали менше, попри це оновлюють рухомий склад, закуповують автобуси великої місткості. Підтримку з боку міста, кажуть, мають. З бюджету Дніпра їм сплачують кошти на перевезення пільгових категорій громадян. Це 10% від кількості посадкових місць в автобусі. Однак ситуацію, переконують, це не рятує. Зараз ви бачите в місті десь порядка около 500 автобусів вже такої особо великої місцевості пасажирів. Это благодаря именно пониманию перевозчиков той проблемы, которая стоит в городе, которая озвучена руководством города, департаментом транспорта города, о том, что, ну, так образно говоря, маршрутки, как говорит, маршрутки надо убрать. Через низькі заробітки, запевняють міські перевізники, втрачають кваліфікованих фахівців. Доводиться брати водіїв без досвіду. А отже, страждає якість перевезень. Тому всі разом підписали звернення до прем'єр-міністра країни з проханням підтримати галузь на державному рівні. Монетизація льгот або ще щось. Ну, не може бюджет виконати все, що задекларовано, городський бюджет, виконати те, що задекларовано на рівні держави. Тобто там куча категорій льготників, що може бюджет, то нам дає. Окрім монетизації пільг, перевізники просять допомоги в оновленні транспорту. Якщо ж на їхні прохання не зглянуться, кажуть, будуть змушені піднімати вартість проїзду. А от дніпряни вважають, та ціна, що є зараз, вже і так завелика. Дорого. Або принаймні варто б було покращити ту якість. Ті умови, які є. Можна би було чуть-чуть поніже, тому що у нас зарплати не особливо великі. Зараз перевізники Дніпра, розраховуючи на їхні звернення, таки відреагують і підвищувати вартість проїзду не доведеться. Юлія Демченко, Борис Єфімов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».